мої вітання. Це програма «Громадський контроль». Сьогодні ми в гостях голови Закарпатської обласної ради Михайла Рівіса. Власне, з ними поговоримо про те, про що говорять закарпатці цими днями. Доброго дня, пане Михайле. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, 3 квітня Верховна Рада України ухвалила закон, який дозволяє селам приєднуватись до міст обласного значення. Це в рамках децентралізаційних процесів. Що про це скажете? Ну, цей закон давно очікували. Він мав бути прийнятий ще до кінця минулого року, але завдяки певним процесам у Верховній Раді він вчасно не був прийнятий, і голова Верховної Ради обіцяв, що він буде прийнятий в першому кварталі. Можемо сказати, що він свою обіцянку майже дотримав, вже тільки на переході кварталів закон прийнятий. Що він дасть містам обласного значення? Фактично вони і так мають прямі бюджетні відносини із головним центральним бюджетом України, тобто вони не отримують додаткових преференцій, так як отримують села, які об'єднуються навколо громад. Але якщо будуть нормальні умови приєднання навколишніх сіл до міст обласного значення, то це дасть поштовх для їх безпосереднього розвитку. Адже ми знаємо, що їм завжди не вистачає ресурсів для розвитку доріг, для будівництва доріг, для розвитку інфраструктури. Є проблема із садочками. А зараз фактично це дасть можливість вирішувати за рахунок міст, які мають бюджети. От, скажімо, місто Ужгород має більший бюджет розвитку, як всій обласний бюджет. Це завдяки фінансовій децентралізації, яка відбулася протягом останніх років? Це завдяки зміні правил відрахування. Та можливо сказати, що це фінансова децентралізація, але до фінансової децентралізації нам іще далеко, на жаль. На жаль, вдалеко, адже під час децентралізації повноваження і кошти мають передаватися вниз. А цього року ми бачимо зворотній процес. Зокрема, екологічні кошти, замість того, щоб передати їх громадам, їх підняли наверх і залишили громадам тільки 30% від коштів, які збираються на місцях. Якщо, власне, ми вже говоримо про фінанси, чи задоволені ви тим рівнем, які виділяються на субвенції, на освітянську, на медичну? Бачимо, щороку є проблеми в гірських районах. У зв'язку з коштами обласна рада змушена їх дофінансовувати. Ну, якщо є проблеми, я не можу бути задоволений тими коштами, які надходять у вигляді субвенцій для того, щоб вирівнювати проблеми гірських районів. Нас ніяк не можуть зрозуміти в тому, що якщо на карті від села до села є 15 кілометрів, то по дорозі це може бути цілі 120 кілометрів. І ми змушені будувати сільські лісні дороги для того, щоб сільські мешканці могли об'єднувати свої зусилля у розвитку територій, але по такій дорозі швидка не поїде. Ми повернулися завдяки лісовому господарству до будівництва доріг, які були історично збудовані між містами і селами у гірських районах. Але, на жаль, туди треба вкладувати кошти і проводити нормальне документальне оформлення для того, щоб змогти там побудувати повноякісну дорогу, і щоб по ній могла поїхати швидка допомога. І 120 кілометрів – занадто великий відрізок дороги, причому ці дороги не в найкращому стані. Я думаю, що на них не плюється тільки лінивий у цьому році на ці дороги. І фактично ми можемо загубити життя людей. Тому ми говоримо про те, що ми за рахунок обласного бюджету дотуємо і додаємо станції швидкої допомоги для того, щоб вчасно надати нашим мешканцям медичну допомогу. Ми намагаємося утримувати мережу шкіл першого-другого рівня для того, щоб діти не мусили ходити у морози і добиратися до навчання. Хоча, звичайно, є питання по тому, про якість навчання, які надаються в таких школах. Тому ми говоримо про те, що перший, другий рівень, перший, третій ступінь вже повинні діти вчитися в нормальних якісних школах, адже це вже буде закладати їхню базу на все життя. Якщо вони хочуть іти у вищі навчальні заклади і вчитися, їм треба підтягувати якість навчання. На це все є кошти? Поки знаходимо. Поки що знаходимо, але ви знаєте, що в минулому році у нас виникла проблема із не освітянським і не медичним персоналом. От, ми його закривали частково за рахунок районних бюджетів, частково за рахунок обласного бюджету. Якось вийшли.
Але це ненормальна ситуація. Це ненормальна ситуація, і специфіку гірського району ми постійно говоримо про те, що повинно враховувати специфіку гірських районів. Навіть при Радянському Союзі ця специфіка враховувалася. На жаль, на цьому етапі ні Міністерство освіти, ні Міністерство охорони здоров'я це розуміти не хоче. Цього року теж прогнозовані подібні проблеми, чи є вже знайдені механізми, як їх вирішувати заздалегідь? В цьому році я прогнозую, якщо і далі так піде, ще більше проблем, оскільки стабілізаційна дотація у державному бюджеті закладена в 4 рази менша, як було закладено в минулому році. Це фактично призведе до того, що на всіх цієї дотації не хватить. І не хватить, звичайно, її на Закарпатті. Фактично, ми будемо змушені йти на те, щоб закривати певні заклади освіти і охорони здоров'я для того, щоб зберегти і утримувати мережу. Фактично, сьогодні відбувається, що кошти, які би ми повинні віддавати на високотехнологічну медицину і на якісну освіту, ми повинні віддавати, розподіляти для того, щоб люди, які мали, які проживають у сільських високогірних районах, могли мати доступ, елементарний доступ до медицини і освіти. І ми це беремо із високотехнологічною. Ми не закуповуємо нове обладнання, це нас стримує. Ми не оновлюємо парк швидких медичних допомог. Дякуючи співпраці обласної ради, і Світового банку, і обласної державної адміністрації, в минулому році ми отримали 27, здається, нових швидких допомог, автомобілів швидкої допомоги. Але цього явно недостатньо. Цього явно недостатньо для того, щоб враховувати специфіку нашого регіону. Але більше державою не виділено жодного автомобіля. Це тільки за рахунок того, що ми співпрацюємо із інвесторами з-за кордону. За що і отримуємо постійно. Від кого? Ну, не подобається дуже багатьом те, що Закарпаття залучає грантові проекти, що Закарпаття вирішує питання ліків із угорцями. Скажіть, що мало Закарпаття робити, коли роками не закуповуються ліки, ми маємо проблему з вакцинацією населення, і коли ми попросили ліки від угорських колег наших, і вони нам надали, то пані виконуючий обов'язки міністра каже, що ми її завезли контрабандою. Ну, перевірте інформацію перед тим, як їх оприлюднювати у ефірі. Чесно кажучи, важко віриться про те, що угорські урядові повноваження можуть контрабандою завести ліки, це, знаєте, на рівні якихось, можливо, навіть жартів. Але якщо перейти до серйозніших питань, пане Михайле, ви як голова обласної ради, який бачите вихід з цієї ситуації? Ви відомі тим, що ви неодноразово звертались до центральних органів влади, так? Десь, очевидно, за це і отримували певну порцію критики. Але ваше бачення, яке, як вийти з цього всього? Ми пропонуємо розподіл коштів зробити прозоро на регіони. Якщо дороги, то ці дороги мають розподілятися, кошти на дороги розподілятися рівномірно по кількості доріг. Не можна концентрувати у Львові і у Полтаві кошти, розбудовувати дороги, брати під них кредити. І вся Україна повинна за них потім віддавати ці кредити, тому що це все піде із коштів платників податків. Ці кредити беруться за рахунок гарантії уряду. І ми повинні це будемо повернути, і ми в кожному бюджеті бачимо рядок, що обслуговування кредитних коштів, а на Закарпаття не віддавати абсолютно ніяких коштів. Це ми відстоювали, це відстоював і Василь Васильович Петьовка, і Валерій Валерійович Лунченко, це відстоює і Роберт Іванович Горват, депутати, які піклуються про Закарпаття. І фактично тут я відчуваю їхню повну підтримку у цьому напрямку, що кошти повинні розподілятися пропорційно. Зараз, коли ми проводили в Угорщині форум про підтримку Європейського Союзу у вигляді, на прикладі Закарпаття, то депутат Європарламенту Андрія Бочкор, яка уродженка є
від Берегівщини, озвучила цифру. Україна щорічно отримує 1 мільярд 100 мільйонів дотації європейського бюджету на розвиток територій. Скажімо так, навіть децентралізація проводиться за рахунок європейських коштів, на це виділено 90 мільйонів євро. То як де видно? От бачите. Ви забрали в мене прямо з язика, забрали питання. Де ці кошти? Чому ці кошти не розподіляються рівномірно? Тому ми говоримо, що давайте, будь ласка, зробіть розподіл. У Європарламенті ми говоримо про те, що, шановні, будьте добрі, якщо ви не хочете розподіляти, щоб розподілялися кошти рівномірно по цьому, зробіть окремий єврорегіон. У нас існує єврорегіон Карпат. Дайте фінансування окремо на єврорегіон. Заберіть кількість мешканців, які проживають у цьому єврорегіоні. Це Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська область, Чернівецька область. І фінансуйте його окремо. Зробіть один експеримент і подивіться, що можуть зробити люди у себе на окремо взятій території. Тому що інституційну відповідальність будуть нести люди, яких люди обирають, до яких люди прийдуть і запитають, що до вас прийшли кошти, куди ви їх діли. І повірте мені, що не буде того, що дорогу будуть класти в дощ, її будуть класти в грудні місяці, і потім вона починає критися горбами. Тому що за це буде нести відповідальність або кожен конкретний депутат, або кожна конкретна посадова особа, яка буде отримувати ці кошти, за це буде відповідати. А Києву це буде не подобатися, і вони будуть це контролювати ще більше. Це підвищить контроль, і це дасть змогу контролювати кошти Європейським Союзом. Вас чують в Києві? Тяжко чують, але ми підключилися разом із єврорегіоном. Наш земляк, це нам Бог дав те, що земляк закарпатець із Рахівського району очолив Львівську обласну раду. І він має дуже добру комунікацію із головою Верховної Ради на сьогоднішній день. І він зараз обраний головою наглядової ради в єврорегіоні. От, і завдяки цього ми проштовхуємо. Андрій Парубій є зараз керівником керівником наглядової ради є Андрій Парубій, а голова правління – це Олександр Гануш. І ми це проштовхуємо, і фактично на сьогоднішній день ми бачимо порозуміння із Верховної Ради про те, що вони нас будуть підтримувати в цьому напрямку. Ми плануємо у червні місяці запросити всіх голів повітових рад, голів країв, які входять у європейський регіон, для того, щоб зробити спільний брифінг, і результатом має бути підписання звернення до своїх урядів. Це не містечкове явище, це буде на рівні Румунії, на рівні Польщі, на рівні Угорщини і Словаччини. Підписано всіх голів обласних рад, які входять у єврорегіон, про те, щоб Європейський Союз окремим рядком прописав фінансування єврорегіону. Так, як на сьогоднішній день існує Дунайська стратегія у фінансуванні Європейського регіону, у Європейського Союзу, і Альпійська стратегія у цьому. А ми ще, крім цього, це кошти Європейського Союзу із програми розвитку регіонів. А ми ще з свого боку просимо те, щоб впливали і виділяли кошти, які йдуть на дотування України, щоб виділили і безпосередньо ці кошти виділяли безпосередньо на ці чотири області для того, щоб показати, провести соціальний експеримент, як області можуть відповідально розвивати свою територію. Ну, власне, Закарпатська область має вже дуже великий досвід співпраці із закордонними партнерами. Це і Височина, це і Європейське об'єднання ТИСА. Що кажуть ваші європейські партнери, ну, наші, закарпатські, так? Чи готові вони і надалі співпрацювати з Закарпаттям, ці люди, які приїжджають до нас, інвестують свої кошти і, очевидно, бачать добрі результати? Ми в цьому році вийшли на новий етап роботи об'єднаного територіального економічного об'єднання ТИСА. Ми почали отримувати фінансування і почали готуватися до виконання робіт. Найпотужніший
етапи виконання і фінансування. Це буде сміттєпереробний комплекс. Наголошую, не захоронення буде, тому що до мене звертаються, що не треба нам захоронювати відходи тверді побутові, це вже минуле століття, сучасний сміттєпереробний комплекс на території села Януші Бергівського району, яке дай змогу вирішити спочатку Бергівське проблему Бергівського сміття, і я думаю, що воно дай змогу підключити, тому що там, коли люди вже побачать, яка йде система утилізації, і він розраховується на те, що він буде забирати більшу територію, я думаю, третину області він буде обслуговувати, тому що там мусить бути математика по коштам, його в противному випадку буде нерентабельно утримувати. І це буде один з найбільших екологічних проєктів і величезний проєкт, який ми завдячуємо нашому колегові, голові загальних зборів Садбол Сатмарберег Оскару Шестаку. Він пролобіював спочатку вивчення за рахунок квоти Угорщини ситуації у басейні річки Тиса із Солотвинською проблемою Солотвинського солорудника. І зараз на сьогоднішній день закладено майже 1,5 мільйона євро. Ми подали грант і маємо дуже великий шанс, оскільки вже пройшли перші два етапи оцінки, маємо, що цей грант буде виграний. Завдяки співпраці з Міскульським університетом буде вивчено повністю систему, що відбувається в карстових провалях Солотвинського солорудника. І після цього має бути на виході проєктно-кошторисна документація, яка далі вже буде подаватися на реалізацію в рамках Дунайської стратегії або інших фондів Європейського Союзу. Об'єднання ТИСА унікальне тим, що воно має можливість отримувати кошти із європейської програми розвитку регіонів, а не тільки програм транскордонного співробітництва. І ми плануємо в тому, що все-таки зараз відкриваються вікна, коли депутати чують народ, бо у них будуть вибори в наступному році, що ми все-таки приймемо закон, який пройшов, має погодження профільного комітету. Я говорив із Валерієм Валерійовичем Лунченком, Василем Васильовичем Пітьовкою і Робертом Івановичем Горотом, оскільки вже найбільше з ними комунікація зараз нам вдається проводити. Вони пообіцяли підтримати цей законопроект, внести його в порядок денний і розглянути. Полягає справа в тому, що територіальне об'єднання ТИСА, воно зареєстровано в Брюсселі, зареєстровано в Міністерстві економіки, але не зареєстровано у Україні. Для цього треба прийняти відповідний закон для створення такого унікального інструменту. Ми, як орган місцевого самоврядування, його створили, маємо право його фінансувати, але ми не можемо використовувати те, що кошти будуть проходити напряму на територіальне об'єднання ТИСА, і вона не може напряму, оскільки воно не має реєстрації в Україні, не може напряму інвестувати кошти у програми на території України. А щоб ви розуміли, що 74 мільярди євро щорічно виділяється на програму розвитку регіонів для всього Європейського Союзу, звичайно, але я думаю, що декілька мільйонів для такого маленького Закарпаття, воно б було явно не лишнє, якщо б ми його використали, ці можливості. На сьогоднішній день маємо порозуміння, я думаю, що воно буде до кінця наступного року. Я переконаний, що воно вже буде працювати в повному обсязі, і ми тоді будемо дивуватися можливостям, які отримає Закарпаття, оскільки цей проєкт є єдиний у Європейському Союзі, де членом територіального об'єднання є не країна Європейського Союзу. Хочеться вірити, і не можу вас не запитати, чи не наклали останні події відбиток в Закарпатті, відбиток на співпрацю з Європейським Союзом. Я маю на увазі провокації, яких називають так, які виходять щодо Угорського товариства культури. Так? Можливо, десь, знову ж таки, чи розпалювання ворожнечі, або багато конфліктів щодо мовного питання. Так? Європейці що кажуть на ці всі питання? Чи не будуть вони закривати співпрацю з нами? Європейці дивляться з подивом на нас, оскільки вони нас асоціюють із європейською культурою, із європейським рівнем життя. І ми вибрали
напрямок до європейського розвитку і вектор до того, до вступу в Європейський Союз. З такими підходами в Європейському Союзі нас ніхто не чекає. Вони дивуються від цього, але вони розуміють, що це ментальність не закарпатська. Тому що, як ви бачите, підпал Офісу Товариства культури угорців – це є зовнішня ідея, зовнішнє виконання. Тобто ніхто із закарпатців на це не підписався і ніхто на це не пішов. Мене радує те, що навіть представники Карпатської Січі, я з ними у Закарпатті, з ними спілкуюся, безпосередньо Тарас Деяк, да, на якого говорять, що він надзвичайно одіозний, але він розуміє, що його дуже часто хочуть використати. І вони почали відділяти ідею націоналізму від провокацій на національній розні. Закарпаття тисячу років жило поруч із угорцями. І ми не можемо розмінювати один або два роки якихось непорозумінь на тисячолітню історію. Я думаю, що в нас все буде гаразд. І я це бачу в тому, що у нас співпраця не припиняється. Угорці нас активно підтримують у програмі «Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія». Активно вони підтримують. А ця підтримка надзвичайно важлива тим, що вона контролюється безпосередньо із Офісу прем'єр-міністра Угорщини. Тобто там знаходиться технічний секретаріат цієї програми. І завдяки їм ми отримуємо ці всі програми Європейського територіального об'єднання ТИСА, про які я розказував, і з ними ж ми працюємо. І ніхто мені не заїкнувся про те, що ми повинні звернути цю програму або ми повинні припинити цю співпрацю. Ну, цьому, звичайно, також і сприяє те, що Закарпатська обласна рада була прийняла звернення про неприпустимість імплементації 7 статті закону про освіту, де ціплялося мовне питання. Я розумію, чому так поступив президент. Я розумію, що десь не вивчили, його переконали в тому, що це все буде нормально, що це все пройде, бо ну що там тих угорців 100 тисяч і пройде воно. Я розумію, що закон прогресивний і він давав можливість учителям підвищити заробітну плату, вийти на новий рівень освіти у середніх школах, але ну, питання було не підготовлено. Воно не обговорювалося із національними меншинами. Можливо, якби воно було обговорено так, як зараз воно обговорюється, і зараз мені от Йосип Йосипович говорить, мій перший заступник, що уже є, намічається компромісне вирішення цього питання. Я буду дуже радий, що ми знайдемо цього компромісу і більше не будемо наступати на такі граблі. А Закарпаття і надалі, я вдячний угорцям за толерантність, за те, що вони розуміють, що це все є провокації, і вони не розхитують ситуацію на Закарпатті. Вони готові, коли треба, не виходити на свої свята. Вони не претендують абсолютно ні на які позиції в тому, що це має бути так і ніяк інакше. Ми знаходимо толерантне вирішення всіх гострих кутів. І я думаю, що з Божою помощю і закарпатською мудрістю ми пройдемо цей гострий шлях і не розхитаємо Закарпаття, тому що нікому не потрібно на Закарпатті того, що зараз відбувається на Донбасі. Михайло Михайлович, не можу не запитати вас. Нещодавно з'явилася інформація, що один з народних депутатів вніс у Верховну Раду законопроект про те, щоб заборонити всі національні прапори і відповідальність до 2 років навіть пропонує до кримінальної відповідальності. Я можу тільки одне сказати. Ну, це звичайно, на розсуд наших депутатів, і потім народ їх оцінить. Але ви мали змогу, я надіюся, бути у країнах Європейського Союзу, і там підтримуються національні меншини замість того, щоб їх пригнічувати. Це є, ну, якщо брати Закарпаття, це є унікальність Закарпаття, те, що тут проживає 100 національних меншин. Коли можна приїхати в один край і відвідати і угорську кухню, і побачити румунські традиції, марцішори, і поїхати подивитися на німецькі поселення, подивитися, як росіяни в Ужгороді жили, російські квартали.
Це є унікальне Закарпаття. І ніхто на офіційних будівлях, державних будівлях не вивішує на сьогоднішній день ніякі прапори. Національні прапори вивішуються тільки на органах місцевого самоврядування. Зараз воно дозволяється законом. Навіщо це робити? Ну, я вважаю, що це знову підкидувати гілку або підливати бензин у те полум'я, яке горить. Я вважаю, що це не потрібно робити. Як я говорив, що не потрібно трогати мовні питання, тому що зараз воно не на часі. Ми почали це питання, ми розхитали ситуацію на Донбасі, ми втратили, на жаль, Крим. І зараз от трогати національну символіку, ми йдемо до Європейського Союзу. Ми асоційовані члени Європейського Союзу. І якщо ми підписали хартію про національні меншини, якщо ми підписали хартії про те, як ми повинні поводитися в тому чи іншому, чи в економічному просторі, чи в національному, чи в освітньому, то ми мусимо розуміти, що країни Європейського Союзу, які нам дали добро на те, що ми є асоційованими членами, вони будуть використовувати всі свої можливості для того, щоб це повернути Україну назад або сказати: друзі, ну ви не хочете, ви не підтримуєтеся європейських цінностей, до побачення. Ми ж вас не заставляємо, ми ж за вас за вуха не тягнемо сюди. Ну, знаєте, хочеться вірити, як ви сказали щойно, що закарпатська мудрість переможе, то, знову ж таки, повторюся, хочеться вірити, що переможе. Ну, ще одне питання, яке не можу вас не запитати, очевидно, вже дуже багато разів вас запитували. Яка ситуація з децентралізацією на Закарпатті? Децентралізація на Закарпатті, я думаю, що в світлі останніх подій вона повинна зрушитися. Ми сьогодні бачимо те, що причин, от я вчора мав змогу поспілкуватися із своїм заступником, який живе в Перечині, і я депутатом обласної ради, заступником голови обласної ради, і він мені вчора озвучує: у нас почалися проблеми. Згідно закону про добровільне об'єднання громад, Перечин взяв до себе кілька сіл і забрав третину бюджету району. І зараз в районі є у нас проблеми. Для того, щоб цих проблем не було, я говорю про те, що ми маємо мати план розвитку територій, або, як він говориться, перспективний план об'єднання територіальних громад. Тому що громади не хотіли об'єднуватися так, як вони об'єднуються, тільки сильні навколо сильних, а бідних залишаємо і не знаємо, чим ми їх будемо фінансувати. Все-таки план розвитку територій, він повинен бути, але він повинен бути такий, щоб всі громади були спроможні. Ви знаєте, що три народні депутати звернулися і до президента, вони звернулися і до прем'єр-міністра, і звернулися до мене, і голови державної обласної адміністрації в тому, щоб вирішити це питання і почати його потихеньку рухати. Вони дійсно переживають за те, що вони бачать те, що Роберт Іванович, я сам із Перечинщини, він побачив, що Перечинщина почала занепадати, їм не вистачає коштів для розвитку територій, оскільки весь для себе відтягнув Перечин. Те саме ми бачимо на Тячівщині, де Василь Васильович Петьовка, звідки він балотувався, що Тячів і Вільковецька громада на себе почали відтягати кошти. І в результаті, ну добре, Іван Іванович Ковач, голова громади, він є дуже досвідчений і має у голові все, він працював у податкових структурах і розуміє, як повинна фінансуватися і обласна лікарня, і районна лікарня, і районний відділ культури. І він віддає нормальну субвенцію для того, щоб це нормально працювало. Але ми мали прецеденти з Вільховецькою громадою, коли вони не віддавали субвенцію, але люди їхали лікуватися. І чим винуваті лікарі, які працюють у районній лікарні, того, що вони не отримують коштів. Для цього, щоб цього уникнути, ми не зможемо цього зробити, якщо ми не будемо мати перспективного плану розвитку території. Коли ми його будемо мати? Як тільки голова обласної адміністрації його подасть, я на наступну сесію його винесу на пленарне засідання. Я не буду затягувати ні одного дня. Ви спілкуєтеся з головою обласної адміністрації з цього? Так, кожен день. Ну, кожен тиждень, як ми проводимо спільні наради.
І коли планується подача цих планів? Чому вас питаю? Тому що нещодавно ми готували інтерв'ю з Іваном Дем'янчуком, так, головою Офісу реформи, представником органів якби місцевого самоврядування, так, які займаються цими питаннями. Він каже, що вже більше року не збиралася робоча група, яка б мала вирішувати ці питання. Мала б опрацювання перспективного плану, так, який має подавати обласна адміністрація вам на затвердження. Він говорить, що вони опрацьовують це питання. Все, більше відповіді я ніякої не маю. Тому що, ну, знову ж таки, Закарпаття, очевидно, від уряду отримує, напевно, найбільше критики за це все. Так, да, і завтра прем'єр-міністр збирає нараду у Вінниці по питанню децентралізації. От, і я думаю, Закарпаття завтра також буде номер один на цій нараді. Ну, але я говорю, і під час мого звіту річного депутати піднімали питання децентралізації. Ну, фактично, це не децентралізація, це проведення адміністративної реформи. Тому що децентралізація – набагато ширше поняття, тому воно включає в себе повноваження. І нам на сьогоднішній день хочуть підмінити децентралізацію адміністративною реформою, тобто, щоб ми пооб'єднувалися і заспокоїлися, але треба уряду також пам'ятати, що децентралізація – це і децентралізація повноважень, щоб передавати на ці громади також і повноваження. Тому що ми на сьогоднішній день бачимо, на жаль, проблему. Коли створилися перші дві громади в Закарпатті, Закарпаття отримало 15 мільйонів на проведення децентралізаційних повноважень. Так? Це було на дві громади, вони по 7,5 мільйона там приблизно отримали, ну там в залежності від населення плюс-мінус там було. Але на сьогоднішній день у нас є більше громад, бо створилася і Баранинська, і створилася у Полянська, створилася Іршавська. Іршавська, ну, Перетінська, так, про які ми вже сьогодні згадували. Так, але сума коштів не змінилася, яка знаходить на Закарпатті. І в результаті вони отримують по 500-600 тисяч гривень. Ну, що, яку інфраструктуру можна за 600 тисяч розбудувати? Тобто ми бачимо те, що це було спочатку задурили, щоб люди пішли і повірили у так звану децентралізацію, тому що децентралізації фактично не відбувається. Відбувається адміністративна реформа. А далі ми маємо те, що кошти не надходять для розвитку територій. І я спілкувався з головою районної ради Свалявщини, там де от ця Полянська громада, так вона говорить, що якщо скласти ті плюси, які отримала Полянська громада, і ті мінуси, які отримала район Свалявський, то додати суму коштів, які вони отримували, то вони втратили близько 6 мільйонів гривень на рік, за минулий рік. Тобто там трошки зросло за рахунок того, що вони ПДФО залишають у себе, а тут впало. Але якщо додати два бюджети, то порівняно із 2016 роком виходить мінус 6 мільйонів гривень. То ваша позиція яка як голови обласної ради? Потрібні ці реформи чи не? Якщо вже вони йдуть по всій країні, то я думаю, що рано чи пізно вони відбудуться і на Закарпатті. І я боюся, що в такому випадку нас почнуть примусово, так як медичну реформу робити, і реформу по освіті, без врахування специфіки Закарпаття. Тому я вважаю, що краще сісти, подумати і зробити перспективний план об'єднання територіальних громад такий, як бачать закарпатці, а не такий, як побачать у Києві. Ми будемо мати потім із тим проблеми, а вони нам будуть казати, так ви ж мали. Ви ж мали багато часу. Ви мали 5 років там і чому ви це не робили? Ну то будемо чекати подання перспективного плану. Так, будемо почекати подання. Пане Михайле, на сам кінець, є співпраця, співпорозуміння з депутатським корпусом? Да, я вважаю, що на сьогоднішній день Рада консолідована навколо Закарпаття. Не навколо голови, а навколо Закарпаття. Це підтверджується тим, що бюджет перший раз був прийнятий одноголосно. Звіт голови Ради був прийнятий одноголосно. Звіт голови обласної державної адміністрації на минулому пленарному засіданні був прийнятий одноголосно. Тобто я розумію, що та ситуація, яка склалася у Раді, вона не дає змогу потягнути ті чи інші силі ковдру на себе.
І на сьогоднішній день повинні враховуватися інтереси всього депутатського корпусу. Це привело до того, що навколо Закарпаття сконсолідувався весь депутатський корпус, і ми можемо працювати ефективно для розвитку Закарпаття. Дякую вам. Ну і за кілька днів Великдень, одне з найбільших християнських свят. Ви святкуєте? Так, святкую, звичайно. В колі родини? Так, в колі родини. Традиційно в колі родини. З чим звернетесь до Закарпаттів? Адже, як ми сьогодні говорили з вами, так, навіть в одній родині можуть бути представники різних національностей і різних релігійних конфесій. Тим не менше, ми знаходимо порозуміння, ми знаходимо спільні шляхи вирішення. Якщо потрібно, і два Великодні святкуємо в одній родині, так? З чим звернетесь до наших? Ну, це самі щасливі, які святкують два Великдні. От. А всім закарпатцям у переддень Великодних свят я хочу побажати, перш за все, мирного неба. Україна сьогодні платить, я завжди це говорю, надзвичайно дорогу ціну, і Закарпаття також вкладає свою долю в те, щоб на Україні було мирне небо, щоб ми цей Великдень могли святкувати під мирним небом. На жаль, найкращі сини Закарпаття залишилися на сході України, залишили своє життя на сході України. Тому, перш за все, щоб мирне небо було, і сумні звістки ніколи не приходили до домівок наших співгромадян. Щоб таїнство Христового Воскресіння навчило нас мудрості і говорило про те, що ми нічого з собою не можемо взяти, крім своєї безсмертної душі, на кращий світ. І думаємо про те, що ми заберемо з собою, розвиваємо свою душу, робимо людям добро, намагаємося допомогти один одному, і нехай вас береже Господь. Дякую вам. Я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні з головою Закарпатської обласної ради Михайлом Рівісом. Тож, як щойно сказав наш гість, творім добро, і тоді все буде добре. Побачимось.